Ви знаєте, як громадяни оцінюють ефективність влади? Дуже просто. Вони відкривають власний холодильник і відкривають власний гаманець. І дають відповідь на одне просте питання. Чи стали вони жити краще цього року, чи стали вони жити гірше? Так от, по усіх соціологічних дослідженнях, від 65 до 80% громадян України говорять про те, що вони стали жити гірше цього року, ніж вони жили попередні роки. Тому ви можете розповідати все, що завгодно, жонглювати цифрами, розповідати про те, що, виявляється, українська олія по своїй ціні в Україні тягнеться до якихось європейських цін, що є нісенітницею. Але говоріть це далі. Я ще раз кажу, громадяни вас оцінюють дуже просто. Холодильник відкрили, якщо там миша повісилась, значить така оцінка діючій владі.